Ну, казалось бы, на этой неделе можно было и порадоваться. Переговоры с МВФ наконец-то закончились, и четвертый транш в Украину пришел. Но головной боли у правительства и Нацбанка меньше не стало. Если с фондом уже договорились, то с Верховной Радой еще даже не начинали. Цена вопроса – 4,5 миллиарда долларов. Именно столько Украина может получить от МВФ до конца этого года. Еще почти 4 миллиарда в плане на год следующий. Без этих денег сложно будет и с долгами расплатиться, и стабильность гривны удержать. Но как выполнить десятки пунктов из длинного списка украинских обещаний фонду? Депутаты уже отвечают отказом практически по любому из них. За что депутаты готовы торговаться с Кабмином, а что не пройдет через зал Верховной Рады ни при каких обстоятельствах, выясняла моя коллега Екатерина Лысенко. 9А, де доктор? Я дякую. Здесь многие радовались миллиарду от МВФ, ведь еще ни разу Украина не получала четвертый транш от фонда, срывая сотрудничество на третьем. Но вот голосовать, чтобы получить уже пятый, такой сложной задачи в парламенте не было давно. Рынок земли, прослушка для НАБУ, антикоррупционный суд, монетизация льгот и продажа госпредприятий. По каждому из этих пунктов у нардепов уйма возражений. И даже по пенсионной реформе нет согласия. Хотя огромный дефицит пенсионного фонда политики признают проблемой номер один для бюджета. Дефицит пенсионного фонда более 142 миллиардов гривень. І, звичайно, вже більше не враховувати цю ситуацію не можна. Буде складно знайти голоси. А сложно из-за пенсионного возраста. Кабмин обещает оставить все как есть. Мол, нужно изменить только стаж. Но депутаты не верят. Говорят, это и есть способ отсрочки выхода на пенсию. Диявол завжди в деталях. Те, що ми всі знаємо, що пенсійний фонд на сьогоднішній день має величезну діру, це дійсно факт. Яким чином вона буде закриватися? В чому полягає сам сенс і філософія реформи? Треба буде розбиратися. Я за те, щоб українці жили по 100 років. І тоді можна дійсно робити пенсійний вік і в 70 і вище. Але середня тривалість життя українця, мужчини – 62 роки. Голосовать за пенсионную реформу депутаты должны уже до конца апреля. Срок нереальный. Но если об этой реформе нардепы хотя бы говорить спокойно готовы, то рынок земли, который нужно утвердить до конца мая, тема просто взрывоопасная. И даже в БПП, где сторонников рынка земли больше всего, шансов принять эту реформу не видят. Це міф, що якщо ми зможемо продавати землю сільхозпризначення, то прибіжуть сюди багаті іноземці і вони її скуплять. Ми якраз зможемо надати можливість маленьким виробникам мати свою ділянку і мати контроль над нею, і мати право її чи продати, чи купити. Я не вірю в те, що ми зможемо прийняти ринок землі до травня. Да? Ну, це просто нереально. На сегодня в Раде аж 7 земельных законопроектов. При этом, если в БПП хотя бы комментируют эту тему, во второй фракции коалиции даже не готовы высказываться. Я вчора тільки зберіг собі меморандум і от на цих вихідних буду його вивчати. Давайте я прокоментую тоді, коли я буду обізнаний повністю, вивчивши текст меморандуму. Ну а скільки би фронтовики не вибирали, яку позицію зайняти, голосів на двоих з БПП їм все одно мало. Щоб прийняти позитивне рішення, нужна підпитка від інших фракцій і груп. А там навіть вежливу форму відказу іскати не стануть. Сільськогосподарська земля – це 72% української території. Ви розумієте, що ми з вами живемо на золоті. У нас залишилося вже 31 тисяча фермерських господарств. Коли ця влада починала господарювати, було 42 тисячі фермерських господарств. Зараз вони нищаться буквально швидкістю світу. Чому? Тому що звільняється сільськогосподарська земля від господарів. Для того, щоб її купити, продати, перепродати транснаціональним корпораціям і українській аграрній мафії, яка складається максимум з 10 кланових родин. В апрелі має бути проголосована пенсіонна реформа. В маї має бути проголосована земельна реформа. А голосів в залі ні за то, ні за другое нет. Более того, о крепкості і сплоченості коаліції можна судити по голосуванню за рахункову палату, когда Народный фронт дал целых 7 голосов в общую копилку голосования. Соответственно, пока мисс
голосов нету ни за что из этих вопросов. МВФ требует и перемен в энергетике. Абонплата за транспортировку газа тоже в списке решений, которые должны заработать. Причем, как бы радикалы не блокировали трибуну, они сами же и подписывались под абонплатой, еще когда голосовали за закон о рынке газа. Введение абонплаты записано в меморандумі МВФ. Введення абонплати на підключення додаткової потужності прописано нами в угоді про асоціацію, в нашою угодою про те, що ми є членами Європейського співтовариства енергетичного. В законі, який був прийнятий в 2015 році про ринок газу, було закладено умова про розділення транспортування і вартості газу. Ми бачимо, радикальна фракція, радикальної партії блокує трибуну Верховної Ради України. Але я хотів би нагадати цим же людям, вони одноголосно голосували за закон України про ринок природного газу, який передбачав, що має бути тариф на газ розділений на два тарифи. Тобто тариф на газ як товар і тариф на транспортування та розподіл газу. Те, що зробила НКРЕ. І фактично сьогодні торпедується рішення НКРЕ, ті, в кого інтереси в ціні газу в НАК «Нафтогазі України». Кстати, «Нафтогаз» в Раді обсуждали теж всю неділю. Іменно від цієї непрозрачної структури зависить ціна газу, зробивши «Нафтогаз» одною з найбагатіших компаній в країні. Мій погляд, «Нафтогаз» треба ліквідувати. Це прокладка, памперс, який треба викинути і створювати ринкові умови. Це рудимент радянської епохи, я не знаю, якої ще іншої, який однозначно вже не місце на сьогоднішній день в системі координат. Спочатку ми її всі спасали і думали, як ліквідувати дефіцит їхньої діяльності. Тепер ніби цю проблему вирішили в зв'язку з підвищенням цін на газ і на енергоносії, але тим не менше є такі поняття, як безконтрольність використання коштів. Аудит однозначно потрібен. Следующая неделя – последняя пленарная в этом месяце. Дальше у депутатов перерыв до середины мая. И начнется он сразу после самой важной пятницы этой весны. Дня, когда истекает иммунитет правительства Гройсмана. Нардепы ждут отчета Кабмина. Кабмин ждет, когда в Раде можно будет рассмотреть хотя бы некоторые из нужных МВФ решений. А в самом фонде вряд ли всерьез рассматривают Украину в числе стран, которым нужно будет перечислять деньги в ближайшие месяцы. Екатерина Лысенко, Иван Ермаков, Геннадий Аникеенко. Подробности недели. Телеканал Интер.